окопи на вертольотах. Чи стане така картина реальністю для України? У Кременчузі почали готувати спеціальних пілотів для поліції, рятувальників і прикордонних загонів. У льотному коледжі першу шістку вертольотчиків випустять вже влітку. Практики вони набувають у небі над Харковом. Це просто космос. Іван щойно закінчив свій перший ознайомчий політ. Юнак вже за місяць стане поліцейським вертольотчиком. Але до роботи в небі його допустять не скоро. Для самостійного польоту має набрати понад 20 годин, а для свідоцтва профі – 130. Я особисто в місто Київ, національну поліцію. Так сказати, щоб зробити дві справи одночасно – це здійснити свою мрію і захищати наших людей, так сказати, з повітря. В Україні вперше випускають вертольотчиків спеціально для підрозділів МВС. Першу шістку готують в Кременчуцькому льотному коледжі. До цього пілотів вчили на базі військових вишів за іншими програмами. В Україні ж задумали створити вертольотну службу. І тоді до роботи частіше залучатимуть і копів на гелікоптерах. Ви наверняка всі смотрели репортажі, фільми, де в Америці активно використовуються вертольоти в системі поліції для задержання преступників. З вертольота, ну, в общем-то, это самое удобное для наблюдения авиаційна техніка, в связи с тем, что он может лететь как со скоростью медленно идущего пешехода, так і за скоростю, перевищаючи скорість движення любого автомобіля. Окрім того, випускників чекають лави рятувальників чи Нацгвардії, прикордонний загін. Освоїмо новий тип техніки. Льотчики, які вже підготовлені, виконують польоти на охорону державного кордону. У небо пілоти піднімаються з харківського аероклубу. Їх перша машина – Мі-2. Вони ж на Мі-2 літають, двоєчники. За три дні у нас пройдуть весеннє, польот по кругу, польот в зону. От. В зоні буде несложний, простий пілотаж – це віражі з кренами 15-30, розгон скорості, гашення скорості. РСНВ – це, ну, як би, йде як імітація відказу двох двигателів. Уже цьогоріч Кременчуцький льотний коледж збирається набрати 20 майбутніх пілотів. Але наразі у парку МВС тільки 10 вертольотів на всю країну. Зараз тривають перемовини про отримання ще півсотні польських машин.